Доброго дня, 13.30. На каналі Суспільного мовника «ЮА Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Гербіциди не були причиною загибелі частини городини на ділянці Валентини Шлапак у Шидлівцях Чемеровецького району. Такого висновку дійшла комісія в складі 5 працівників Держпродспоживслужби і селищної ради, яка на звернення Володимира Олійника виїжджала на місце для повторного огляду рослин. Валентина Шлапак з таким резюме не погоджується. Нагадаю, родина Шлапаків виступила проти застосування гербіцидів на території села, які, на їх думку, стали причиною загибелі частини їх врожаю. Кукурудзі, картоплі, соняшникам і бурякам на ділянці жительки Шидлівців Чемеровецького району Валентини Шлапак гербіциди, якими сусід Володимир Олійник 2 червня обробив сою, не зашкодили. Такого висновку дійшла комісія з району в складі 5 працівників селищної ради та Держпродспоживслужби. Довідку про це комісія надала в письмовому вигляді Володимиру Олійнику, який звернувся до нашої редакції після виходу матеріалу на новинах Суспільного 25 липня. Чоловік озвучує свої претензії до автора. То, що ви показали, що я спалив кукурудзу? Яке є підтвердження, що кукурудза не спалена, а жук є. Приїжджала комісія, побачила. Що картоплю спалив, то нема ніякого підтвердження. Межа зелена, зеленісінька. Якщо можна, зніміть, покажіть. Я вам покажу. О, тут була цілина 15 років, де скроплений раундапом чорна земля. І подивіться на межу. Вам всі факти на ліцо, хай вам любий спеціаліст скаже. Троє з 5 членів комісії підтвердили, городина зачахла не від дії гербіцидів. 29 числа ця комісія виїжджала на місце, обстежили земельну ділянку, встановили факт, що якоби суміжні культури не пошкоджені даним гербіцидом, про що було складено акт. Член комісії Валерій Боднар каже, пошкоджень рослин від дії гербіцидів не виявили. Біля сої був посаджений картопля і горох, все зелене. Прийшов вже термін, це від 2 червня вже пройшло 27 днів. Зі слів Валерія Боднара, Володимиру Олійнику комісія вказала на його порушення. До території забудови населеного пункту застосовувати пестициди з використанням транспортного засобу, оце трактора називається, заборонено. Треба 300 метрів, ну, там ми не заміряли, але там і візуально видно, що там менше. Комісія також нагадала Володимиру Олійнику, що про обробку земель будь-якими протруйниками слід попереджати. Кропля ці не попереджають і великі, і малі фермери, і тому подобне. Ольга Олійник каже, комісія оглядала всю городину сусідки. Якщо прочитати про цей препарат Roundup, то воно з сплошної дії, він спалює всі бурини, які дає, і в тому числі і бараболі, і кукурудзу, і все решту. Відновленню воно не підлягає. Член комісії Наталія Михальчишина показує комах, які взяла на дослідження з кукурудзи на ділянці Валентини Шлапак. Ознак дії гербіцида на рослинах ми не побачили. На кукурудзі дуже багато західного кукурудзяного жука. Це карантинний організм, який домінує, можна сказати, на кукурудзі. Кукурудза була маленького росту, пожовкла, у вигляді гусячої шийки зігнута. Коли ми вирвали рослину, там практично коріння вже не було. Це личинка західного кукурудзяного жука під'їла цю кукурудзу. Валентина Шлапак не погоджується. Я микала коріння, я не бачила жука. Не знаю, де він появився. Перші якраз приїжджали, ніякого жука не було. Цього жука можна і насипати по городі. Володимир Олійник показує кукурудзу на своїй ділянці. На ній також багато кукурудзяного жука. Ольга Олійник каже, зауваження комісії врахують на майбутнє. Засіємо чимось, щоб більше його не кропити. Валентина Шлапак каже, з висновком комісії не погоджується та скаржитиметься в вищій інстанції. Мене цей наклеп, що кажуть, що я в 100% не права, він мене не влаштовує. І далі я буду боротися, щоб я наказала ще районну раду, що вони йому дали, які заключення. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Family Fest «Світанок» відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Про це нам повідомила організаторка Олена Голяк. Початок о 16-й годині в сквері імені Тараса Шевченка. Захід відбудеться до тижня підтримки грудного вигодовування. У програмі буде дефіле вагітних з розмальованими животами, конкурси для дітей, психологічні тренінги, фотосесії та флешмоб. Буде такий флешмоб, коли мами будуть годувати одночасно біля хвилини разом дітей груддю для привернення уваги до того, що це нормально, це не соромно, це правильно. Взагалі це цікаво, тому що я колись теж була учасницею такого флешмобу, нещодавно переглядала відео,
І моя дитина навіть переглядає, каже, мама, не вже це я. Я бачу себе зі сторони, у нас немає фотографії, але це класно. Раніше я долучалася просто як годуюча мама, зараз наразі я консультант з грудного вигодовування. І грудне молоко – це найкраща їжа для дитини. Олена Голяк додає, що вхід та усі заходи безкоштовні. Також можна долучитися до благодійної акції «Купити смаколик». Крім цього, будуть номінації на кращий декорований візок та вагітна року. У нас буде нагородження вагітної року, якому протягом року наша громадська організація «Світанок» обирала з циклу «Краса в очікування». Ми фотографували щомісяця наших жінок, обирали вагітну місяця, серед вагітних місяців обрали вагітну року, вона вже є переможниця, а животик року – це теж був конкурс, де ми розмальовували животики, так. І є переможниці місяця, але переможниця року буде обиратися саме у нас на святі, на заході, шляхом голосування, де кожен хмельничанин може долучитися і допомогти нам обрати цей животик року. Оборонну вежу Старокостянтинові реконструюють. За 250 тисяч гривень виготовили проектно-кошторисну документацію на реконструкцію. Про це розповів начальник управління культурної політики та ресурсів виконавчого комітету Старокостянтинівської міськради Василь Муляр. За його словами, для реконструкції вежі знадобиться 30 мільйонів гривень. Востаннє значних руйнувань нині пам'ятка національного значення зазнала під час Першої світової війни у 1919 році, каже науковий співробітник місцевого музею Олена Журавльова. Після того не реставрувалося жодного разу. Це будівля 16 століття, яка будувалася одночасно з замком в 1561 році. Почалось будівництво, і будівництво князем Василем Костянтином Острозьким, будівничим, власне, нашого міста. І сама вежа – це типова волинська башта. Має 41 метр висоти, знаходиться на самому березі, збудована на самому березі річки Случ, і квадратна, мала не лише культове призначення, але мала ще оборонне призначення. За словами Василя Муляра, коштом Староконстантинівського міськвиконкому проектно-кошторисну документацію на реставрацію почали виготовляти з 2017 року. 250 тисяч гривень, які ми проплатили. Ну і пройшли вже державну експертизу. Тобто документація як така готова до використання, тобто для проведення проектно-реставраційних робіт. Що ми ще зробили? Значить, ми подали в Державний фонд регіонального розвитку документацію повністю, яку вони требують для того, щоб виділили державні кошти. 20% з 30 мільйонів необхідних на реставрацію вежі можуть виділити з місцевого бюджету, каже Василь Муляр. Ми можемо спокійно приймати участь, виділяти такі кошти. Ну, якщо це 30 мільйонів, то це буде десь 6 мільйонів можна виділяти. Після реконструювання на вежі планується оглядовий майданчик, каже Василь Муляр. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Фестиваль народної творчості «Подільський витязь Устим Кармелюк» відбудеться 17 серпня об 11 годині в урочищі «Кармелюкове крісло», що в селі Кудинка Летичівського району. Про це розповів летичівський селищний голова Ігор Тисячний. За його словами, громада виграла грант у конкурсі культурно-мистецьких проєктів «Малі міста. Великі враження». Це виразилося в вираженні фінансово 175 тисяч – це державний, і спів 70 тисяч – співфінансування наше, наша сесія вже виділена це. Плануються наші колективи, колективи сусідніх наших громад, районів, також вже дзвонили до нас і Вінниччина, вони до нас були на День міста, Київщина, митці різні, сувеніри народні, ну, розважальні програми, програми для дітей, це буде на березі річки. Нагадаю, 6 громад Хмельниччини виграли в конкурсі «Малі міста. Великі враження». Це Нетішин, Славута, Старокостянтинів, Полонне, Дунаєвці і Летичів. 50 робіт представила на виставці «Світлин The Best» у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва грузинський фотограф Наталія Звіададзе. Роботи виконані у різних стилях – це стріт, натюрморт, портрет і світловий пензель. Це перша персональна виставка фотохудожниці у Хмельницькому. Світлини експонуватимуть до 20 серпня. Це відголоски французької школи в грузинському виконанні. Що особливо мені тут сподобалось, це достатньо мало гламура.
він практично відсутній. І стримана гама така, не криклива, дуже стримана кольорова гама. Індивідуальність в ній збереглася. Чорно-білі роботи, портрети, вони такі багатоликі. Що цікаво, це виконання в стилі світлового пензлика. Наступний випуск новин вийде на нашому каналі о 17-й годині, тож до зустрічі.